Четверта музична школа відродила відкритий міський конкурс «Навчальний малюнок» для майбутніх художників та дизайнерів. 18 років тому в нашому місті почалось таке конкурсне дійство, і от ми перші були родоначальниками конкурсу, який відбувався вживу. Дітки до нас приходили, ми ставили завдання, і вони робили ці роботи. Якийсь час конкурс «Навчальний малюнок» не проводили через коронавірус та війну. Згодом участь у ньому стала з дистанційною, як, власне, і презентація дитячих малюнків. Цьогоріч вирішили кращі роботи онлайн-конкурсу презентувати на виставці. Вона відкрилась на факультеті мистецтв педуніверситету. Конкурсанти поділені на три вікові категорії. 11-12-річні писали натюрморт, старші створювали інтер'єрний малюнок, а з 15 до 17 років – це вже автори портретів. Малюнки надсилали 16 областей України. У залі факультету мистецтв виставлені 44 графічні роботи. Я хотіла показати те, що як виглядить художник, який у нього є внутрішній світ, який у мене є дуже... Дуже я люблю малювати різних створінь, різних міфічних. Я вирішила намалювати натюрморт, тому що для мене це дуже цікаво, та я можу додати якихось своїх деталей. Натюрморт. Я малювала це сама. Було дуже багато ескізів. Малювала ескізи довго, але все ж таки вибрала. Співпраця художніх і музичних шкіл та факультету мистецтв має профорієнтаційну складову. Конкурсанти вмотивовані показати себе якнайкраще. Наші викладачі приймають участь у журі конкурсів, в тому числі у журі дитячих конкурсів, дитячої творчості, зокрема, і як члени журі конкурсу у музичній школі номер 4. Це конкурс «Графічні метаморфози» і конкурс «Навчальний малюнок». Відкрито кажучи, для нас це цікаво з цієї точки зору, що потім ці діти, яких ми, скажімо так, оцінюємо під час конкурсів, ми знаємо, кого потім ми будемо до себе приймати. Тобто, що таким чином ми готуємо наступне покоління наших студентів, яких будемо навчати. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.